Усім привіт! Сьогодні ми з вами на каналі відео Алекса Мусевича поговоримо про Ореста Новицького. Орест Новицький, 1806-1884, був професором філософії Київського університету. В історії української філософії він постав як один із найбільш полум'яних пропагандистів філософії. Спираючись на вчення Гегеля, він виклав у праці про дорікання, що робляться філософії в теоретичному і практичному відношенні, їх силу і важливість, своє бачення сутності філософії. Завданням філософії вважав пізнання дійсності на рівні чистої свідомості у формі ідей. У філософії, на думку Новицького, людська свідомість вперше звертається до себе самої, а звідси випливає неможливість розглядати філософські знання в контексті практичної користі, але виключно як культивування духовності високого гатунку. Орест Новицький створив власну, досить оригінальну концепцію історичного поступу філософії. Чотиритомна праця «Постепенне розвитие древніх філософських учень». Вважаючи, що, по-перше, кожне філософське вчення виправдовує себе як органічна частинка цілісного процесу, а по-друге, що філософська думка розвивається від заглиблень у природу через власне самосвідомлення до винайдення абсолютів – Бога. Відкриття істини у сфері самосвідомленої думки та втілення її у практику життя. Філософія в Росії, на думку Новицького, повинна взяти все цінне із різних історичних філософій, але усталити все це на власних засадах, на засадах синтезу ідеального та реального, ідей та життя. За оцінкою деяких філософів, названа першою праця Ореста Новицького була найвищим філософським досягненням того часу. Дякую за увагу, якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також натисніть на оцю картинку, де я веду мишкою, і ви зайдете на сторінку, де можете підписатися на мій канал. Дякую.